відкривати гармату. Десять снарядів підготувати, осколкові. Був момент, що ми їбанули і був зірваний наступ, там група з 20 підарків йшла. А от з чого би хотілося постріляти от іменно на цьому направлінні? Я з паладіна. Паладіни, так, ми чекаємо паладіни, насправді. Ну, перша мрія була М119, М119. Я, блін, і сходився ще, коли ми були там в Запорі, сказав, що може бути, і поки що не може бути. Ну, треба, щоб було. Гармата готова до пострілу. Гармата! Постріл! Ми зможемо робити більше смерті ворогам з більшим калібром. З більшим комфортом. Казалось би, абсолютно несерйозна артилерія, ну, 85 мм калібр, це більше навіть, ніж у рапіри. Но при этом мы насыпаем, мы очень густо насыпаем, у нас много снарядов, у нас высокая скорострельность. И поэтому результативность нашей работы остается на уровне, в принципе, какой-нибудь Д-30.